Я дуже хочу подякувати собі за те, що я наважилась. Я не знаю, чому для мене оцей момент я місяць думала. Тобто, я давно знала, що я хочу повчитися. Давно, я знала навіть про цей курс давно. Я десь місяць, я точно піду, ні не піду. Ну, і десь в таких качелях в мене пройшов цілий місяць. І в останній момент я вирішила: ні, я все-таки хочу, я піду. Мені було страшно насправді з багатьох причин, тому що в мене дві дитини, дві роботи і купа всяких інших приколів, я думаю, я точно не знайду час на це все. Але воно мені було так потрібно, як дощ на квіточку падає, і ти собі слухаєш. Навіть от, Я десь себе, напевно, часто так і відчувала, тому що я не завжди була включена, але все рівно я щось ловила під час нашої зустрічі, щось я дослуховувала собі окремо. але... Я прийшла сюди повчитися. Це вже була для мене велика перемога. І ну, Я не зовсім чулася в безпеці. Тобто, я пам'ятаю, я прийшла думаю, мені було так страшно. Думаю, Господи, зараз усі розумні люди будуть вчити ці всі розумні речі, а я тут така, ну, така розбита трохи, зібрана, і буде мені тяжко дуже. Але натомість я, напевно, якусь землю під ногами знайшла. От Для мене це дуже важливо, що я якось. Змогла побачити навіть себе краще в цьох в, в цій всій коловороті подій. Мені е, приємно, що я все таки змогла це зробити.